Вітаємо, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми вже розповідали про старшого сина депутата від ОПЗЖ Нестора Шуфрича – Олександра. Тепер прийшла черга поговорити про молодшого спадкоємця скандального нардепа, якого Шуфрич назвав в честь себе коханого. Сьогодні згадаємо цікаві факти з життя Нестора Шуфрича-молодшого. В першу чергу обов'язково потрібно згадати про скандальну ДТП, у яку потрапив син нардепа Шуфрича декілька років тому. Так сказати, пішов по стопах свого брата Олександра, який свого часу також опинився у схожій ситуації. Увечері 26 серпня Шуфрич-молодший за кермом автомобіля «Бентлі» збив 31-річного чоловіка на вулиці Шотару-Ставелі в Києві, повідомили в прес-службі нардепа. Пізніше постраждалого в аварії за участю сина Шуфрича прооперували. За даними прес-служби Шуфрича, потерпілий дістав перелом ноги, травму голови та вивих плеча. Родина Шуфрича усі витрати на лікування потерпілого взяла на себе. В результаті Нестору-молодшому оголосили про підозру, однак, як і буває у таких випадках, у в'язницю син нардепа не сів і особливо ніяк покараний не був. Родині потерпілого виплатили гроші і на цьому розійшлися. Також відомо, що Нестор-молодший свого часу вчився у швейцарській школі. Хлопець закінчив Київський інститут міжнародних відносин, що зазначено на сторінці у Фейсбук. Його матір – колишня модель Наталія Ворона, з дитинства мешкає в Ужгороді. Нині займається продюсуванням. Разом із батьками Нестор неодноразово потрапляв в об'єктиви фотокамер на різних світських заходах. Хлопець полюбляє дорогі бренди. З декларації батька відомо, що він є власником годинника Rolex вартістю 11 тисяч доларів. На відміну від старшого брата Олександра, Нестор не займається батьківським бізнесом. Шуфрич-молодший цікавиться музикою у стилі реп. На його сторінках у соціальних мережах можна знайти багато републікацій на пісні іноземних реп-виконавців. В інтерв'ю його мати розповідала, що він також пробував себе у написанні текстів у стилі реп. Зазначимо, що Нестор-молодший також більше мамин синочок, ніж татовий, незважаючи на вплив свого батька. Після повернення зі Швейцарії син Шуфрича став активним завсідником світських тусовок і вечірок. Правда, на усі тусовки Нестор ходив завжди з мамою. До нічних клубів син сам не ходить, лише під моїм наглядом. І Нестор Іванович природно контролює і стежить. Ми з сином відвідуємо презентації, виставки, ходимо у кіно. Зазначала Ворона, мама Шуфрича молодшого. Напевно, вирішила контролювати свого синочка після неприємного інциденту, про який говорили у ЗМІ. Так, ряд видань повідомляли, що після однієї з чергових тусовок Нестор-молодший отруївся алкоголем і потрапив до лікарні, саме тому його відправляли на навчання у Швейцарію. Так би мовити, для перевиховання, але не допомогло. З тусовками і алкоголем Нестор-молодший зав'язав саме після скандальної аварії і уже довгий час старається не потрапляти на очі журналістам. Чим наразі займається син Шуфрича – невідомо. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.